А ми будемо продовжувати далі наш ефір і поговоримо про коронавірус в Україні, адже маємо все ж таки в нас другий тиждень вакцинації. Про те, чи було це боляче взагалі, і як себе почуває людина після першої вакцинації, після першого етапу вакцинації, ми спитаємося наразі у експерта з громадського здоров'я Святослава Лінікова. Він от за декілька хвилин доєднається до нашого ефіру, і з ним будемо говорити саме про вакцинацію. Також маю повідомити, що маємо також актуальну статистику від Міністерства охорони здоров'я наприкінці нашої розмови зі Святославом, також вам її повідомлю. І вже маємо на зв'язку з нашою студією експерт з громадського здоров'я Святослав Лінніков. Святославе, вітаємо вас. Добрий день. Тож будемо говорити сьогодні про вакцинацію. Маємо другий тиждень, от триває вже в Україні вакцинація. Ви були одним з перших в Одесі, хто отримав, хто долучився до вакцинації. Так, пройшли вже перший етап, перший укол. Задам наразі вам питання, яке, гадаю, цікавить багатьох глядачів. Як ви себе зараз почуваєте? Чи маєте якісь побічні реакції? Ну, почуваю себе супер. Немає ніяких реакцій в мене. Єдине, що в мене в перший день після щеплення, в мене трохи була така болючість плеча, яка прийшла на ранок самостійно. А так, жодного дня я не пропустив роботи, чи занять спортом, чи якось не змінював свій звичний плин життя. А як ви гадаєте взагалі? От маємо інформацію, що наразі в Україні вакциновано понад 3000 осіб. А на вашу думку, ця цифра, вона є добрим показником для нас? Чи все ж таки це замала кількість? Адже от я знаю, що навіть в Одеському регіоні деякі лікарі, деякі медики, вони відмовлялись від вакцинації. Ну, насправді про цифру ще зарано казати, про темпи. Бо вакцинація почалася тільки нещодавно, ще до навчаються мобільні бригади, які будуть вакцинувати населення. Найважливіше, що ми вже нарешті почали цю вакцинацію, вона йде. І чим більше буде вакцинованих людей, тим більше буде прикладів, гарних прикладів для наслідування. І люди будуть себе більш певними в цій вакцинації. Щодо відмов, то це залежить, не всі медики, які не вакцинувалися, відмовляються від самої вакцини. Частина з них, наприклад, або захворіла, або пішла в відпустку, або не мала час саме в цей день вакцинуватися, то я думаю, що кількість буде зростати і надалі. Пан Максим Степанов нещодавно заявив в ефірі «Свобода слова» про те, що вони планують до кінця літа вийти на рівень 5 мільйонів щеплень на місяць. Як ви гадаєте, наскільки ця цифра є реальною? Адже особисто мені вона здається якоюсь дуже великою. Ну, це залежить не тільки від центральної влади, це залежить ще й від місцевої влади, як буде організована логістика, як буде організована місця, де буде робитися щеплення, бо подальші етапи влітку вже буде розгортання і вакцинації йти не тільки мобільними бригадами, а й стаціонарними пунктами щеплень. Якщо ж місцева влада по регіонах зможе швидко організувати і логістично цей процес зробити, то ми будемо суттєво збільшувати кількість вакцинованих щодня. Також маємо інформацію, що в Міністерстві охорони здоров'я дозволили вакцинувати громадських діячів поза чергою для популяризації щеплення. І це саме інформація від прес-центру громадського здоров'я. Чи могли б ви більш детальніше розповісти про цю ініціативу? Як вона працюватиме, що передбачає? Ну, ця ініціатива передбачає, що громадські діячі, лідери думок можуть записатися на вакцинацію. Якщо буде можливість і буде вільна доза вакцини, то вони отримують своє щеплення. Так, наприклад, в Одесі можна записатися. Наш обласний центр громадського здоров'я, ми розробили форму запису. Там вже на сьогодні записалося понад 100 осіб. Ми тільки вчора її розмістили ввечері. В подальшому, якщо в нас будуть з'являтися вільні дози вакцини, які необхідно буде ввести в цей день, бо суто технологічно, якщо вже вакцина почала, партія вакцинації почалася, то її вже не можна на завтра лишати. І цю вакцину необхідно буде ввести сьогодні. І якщо в нас такі будуть дози лишатися, то ми зможемо вакцинувати і тих лідерів думок, які своїм прикладом зможуть довести, що вакцинація є безпечною, ефективною, і підняти довіру. Це інформація щодо громадських діячів, а для звичайних от пересічних громадян, так, для українців усіх інших, а наразі вони також можуть записатися на вакцинацію. Чи не помиляюсь я?
Так, а вже ж можна записатися через додаток «Дія». Наразі він проходить оновлення вже на всі платформи, не тільки iOS, а Android. І можна буде записатися через додаток і надалі тримати комунікацію і зв'язок з своїм сімейним лікарем, який запросить та поінформує, коли прийде час. А через от коли саме він може прийти, до речі? Ну, ми розраховуємо на те, що він прийде десь вже всередині чи наприкінці літа. А коли ми пройдемо вже другий, третій етапи вакцинації таких вразливих і критичних груп населення, то вже, в принципі, це буде незабаром. А також маємо ще декілька новин. Чи могли ви нам також прокоментувати? От є заява від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Там вважають нереальним, що до кінця 2020 року, щоб ми зможемо перемогти пандемію коронавірусу. А наскільки ви погоджуєтеся з цією думкою? Ну, насправді треба бути реалістами, і ще цей рік нам точно доведеться жити в умовах пандемії. Проте питання, яка саме це буде пандемія? Це буде жорстка неконтрольована захворюваність, висока смертність, постійні локдауни, обмеження, чи ми поволі почнемо процес вже виходу з цієї пандемії? На жаль, з неї неможливо вийти за місяць, два, три. Нам потрібно провакцинувати велику кількість населення по всьому світу. А нам потрібно за цей час продовжувати дотримуватись карантинних обмежень. То вихід з пандемії він буде не такий стрімкий, як її початок. Угу. Також маємо інформацію про те, що Україна оновила перелік країн червоної та зеленої зон, і це стосується, власне, декількох держав. От, наприклад, РФ та Румунія потрапили до зеленої зони. А як ви гадаєте, наскільки вчасно оновлення цих зон? Ну, оновлення зон відбувається від тої статистики, що подають держави, від своєї власної статистики. Проте набагато важливіше зараз дивитися на статистику внутрішньоукраїнську. І в нас, на жаль, не вся Україна, не всі регіони України показують зниження захворюваності. А навпаки, в деяких регіонах, як ви знаєте, на Прикарпатті, на Житомирщині, навіть на Вінниччині, в Києві вже почався зріст захворюваності в деяких областях, надто стрімкий, навіть більш стрімкий, ніж це було навесні та восени. І це такий бентежний показник. Тому треба дивитися більш суттєво і важливо саме за цими показниками. Пане Святославе, дякуємо вам за вашу думку та за те, що доєдналися до нашого ефіру. На зв'язку з нами був Святослав Лінніков, експерт з громадського здоров'я. Говорили про коронавірус в Україні, а саме про другий тиждень вакцинації. До речі, також маємо, як я вже зазначив, актуальні цифри від Міністерства охорони здоров'я з приводу статистики. Маємо 5336 нових випадків коронавірусної хвороби, яких зафіксовано в Україні станом на 2 березня. Зокрема, захворіли 308 дітей та 218 медпрацівників. Також є інформація, що за минулу добу госпіталізовано 1410 осіб, маємо, на жаль, 162 летальних випадки і одужало понад 5 тисяч людей. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Закарпатській областях та у місті Києві. От таку маємо інформацію від Міністерства охорони здоров'я.